Двоє озброєних чоловіків проникли до приватного будинку та травмували 38-річну жінку. Відзавтра у Миколаєві через захворюваність на грип дві школи закриють на карантин. Ви дивитесь новини на UA: Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. Сьогодні близько 3-ї години двоє озброєних чоловіків у балаклавах проникли до приватного будинку 61-річного миколаївця, де почали стріляти та травмували 38-річну дружину господаря. Зараз жінка перебуває у лікарні. Інформацію підтвердила речниця Нацполіції Олена Бережна. Також вони напали на те, що побили жінку, а неповнолітній син встиг сховатися. Через те, що господар вчинив опір, чоловіки встигли схопити лише гаманець із незначною сумою грошей та втекли. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій, вчинений групою осіб та поєднаний з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Наразі призначено ряд відповідних процедур, проводяться слідчі дії, триває слідство. З 11 березня у зв'язку з високою захворюваністю на грип та ГРВІ на карантин закривають загальноосвітню школу номер 27 та спеціалізовану школу мистецтв і прикладних ремесел, Академію дитячої творчості. Про це телефоном повідомила начальниця управління освіти і науки Миколаївської міської ради Ганна Личко. У кожному закладі освіти керівник закладу. Кожного ранку керівник закладу моніторить ситуацію. І до повноважень керівника закладу належить у разі виявлення захворюваності більше 20% у всьому закладі, пише клопотання на управління освіти. Управління освіти готує розпорядження про призупинення освітнього процесу до поліпшення епідемічної ситуації. Якщо ж по школі немає 20%, а є окремі класи, де більше 20%, то керівник закладу власним наказом призупиняє освітній процес в окремих класах. Сьогодні солдати строкової служби Національної гвардії України стали донорами, здавали кров та її компоненти. Зокрема, для онкохворої Каріни Раїмової, яка зараз знаходиться на лікуванні в онкогематологічному відділенні. На цих світлинах показує бабуся Каріни, дівчинка здорова та усміхнена. Тут їй 8 років. 9 виповнилось вже в лікарні. Від грудня 2019 року Каріну лікують. К сожалению, у нашої дівчинки гострий лейкоз. На жаль, у нашої дівчини гострий лейкоз. Ця хвороба дуже важка, дуже страшна. Але ми боремось і, сподіваємось, поборемо. У нас дуже багато добрих людей, і це, звичайно, приємно, коли телефонують і кажуть: «Ми чоловіки, ми військовослужбовці, і ми також будемо за вас боротись». Це вселяє дуже великий оптимізм. Прийшов здати кров військовослужбовець Юрій Крутеус. Солдат строкової служби каже, для нього стати донором не нове. Я сьогодні прийшов здати кров для дітей, які боліють раком, і взагалі їм допомогти. Взагалі мені 22 роки. Ну і сам на це все согласився. Вже не вперше, так? Ні, не вперше. Вже 3-й раз здаю кров. Лікар-трансфузіолог Сергій Бусілков каже, не можна здавати кров тим, хто переніс вірусні гепатити, венеричні захворювання. За 2 тижні до здачі крові чи плазми бажано не приймати ліки. За день-два не вживати алкогольні напої та важку жирну їжу. На сьогоднішній день в наявності були всі групи крові, плазми, криопрецепітату – це такий препарат. Але ми не знаємо, що буде за день, тому що за день потреба може виникати у крові. Лікарні у нас багато, ми як поставляємо компоненти і кров всім закладам нашого городу, а також і області. Кров завжди потрібна. Як кажуть, не дивлячись на те, що зараз багато всяких сучасних методів лікування, але на даний час її ніхто не замінить. Пропозиція здати кров онкохворим дітям надійшла від благодійного фонду «Захист вітчизни». Дуже швидко отримали відповіді. Сьогодні 23-24 бійці Нацгвардії приїхали зранку здавати кров для дітей, які знаходяться, які хворіють на онкологію. І це дуже велика проблема, тому що перша плюс кров, вона дуже рідка, її дуже складно знайти. Нацгвардійців мало бути більше, говорить офіцер групи інформації та комунікації військової частини 3039 Дмитро Горбачик. Ми оголосили довели до військовослужбовців інформацію щодо здачі крові. Дуже багато людей зголосилися дати кров та її компоненти. Але, на жаль, дуже багато наших військовослужбовців зараз знаходяться в зоні виконання ООС. Вони теж хотіли здати кров, але після того, як вони вернуться, вони теж здадуть кров для дитячого онкологічного відділення. Після здачі плазми організм відновлюється через 2 тижні. Донори крові повторити процедуру можуть за 2 місяці. Для того, аби здати кров чи плазму, з собою слід взяти документи, паспорт і довідку про реєстрацію місця проживання. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Представники Асоціації міст України з усіх регіонів зібралися на Національний прес-клуб реформи, щоб обговорити реалізацію реформи місцевого самоврядування в Україні та плани на 2020 рік. Заступник міністра розвитку громад та територій України В'ячеслав Негода презентував план заходів уряду щодо реалізації реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Говорить, з вересня 2019 року утворено на 42% більше громад, ніж за відповідний період у 2018 році, а саме 78. У 2020 році 174 громади перейдуть на прямі міжбюджетні відносини. У нас сьогодні обговорюється ця реформа вже в контексті, як правильно зробити громади, щоб в майбутньому вони стали дієздатними, спроможними, щоб були потужними. Ніхто вже сьогодні не заперечує тої тези, що не потрібно цього робити, щоб залишити так, як було. Які критерії оцінки рівня спроможності громади зазначені у методиці формування спроможних територіальних громад? Йдеться про чисельність населення, частку місцевих податків та зборів, площу території, чисельність учнів та індекс податкоспроможності. Заступник міністра розвитку громад та територій України В'ячеслав Негода виокремлює 2 основних. Прохідні показники, щоб стати об'єднаною громадою і визнати її в майбутньому спроможною, є, назвемо їх, 2 основних. Перше, територія має бути цілісною, тобто вона не повинна бути розірваною. Другий показник – це кількість дітей шкільного віку – 250 і дошкільнят – 100. Ось 2 основних показники. Якщо це є, то в нас немає підстав таку громаду не пропускати і не вважати спроможною. Для завершення головного етапу реформи самоврядування в Україні у 2020 році необхідно внести декілька змін до Конституції, говорить В'ячеслав Негода. Таких 7 головних кроків нам потрібно зробити. Тобто зараз ми чекаємо, що парламент прийме закон вже в 2-му читанні, його називаємо 2653, який передбачається, дасть можливість уряду затверджувати адміністративні центри і межі майбутніх громад на основі тих перспективних планів, які ми зараз готуємо до затвердження вже на 100% на всю територію кожної області і України. Міністерство розвитку громад та територій України звертатиметься до парламенту щодо прийняття низки законів, необхідних для реалізації реформи самоврядування. Ми вже сьогодні над тим працюємо, над концепцією законів про місцеве самоврядування. І поки що ми називаємо державних адміністрацій або системи виконавчих органів, які мають бути на рівні областей і субрегіональному рівні. Цих 2 основних закони, звичайно, там і податковий, і бюджетний кодекс для того, щоб ми врахували новий адмінтерустрій і з 1 січня 2021 року перейшли на нові відносини. Ну і ряд інших, ціла низка, там сотні інших підзаконних актів, які мають бути прийняті на рівні уряду для того, щоб все це реалізувати. Світлана Кльосова, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Зустрінемось о 19-й годині. На все добре.